Погані новини та лише перевірені факти. В ефірі програма «Очі». Вітаю вас! Хотіли хабар, тримали 12 годин в нелюдських умовах, порушили закон. Саме з такими закликами до Львова нині прибули на акцію протесту працівники Рівненського льонокомбінату. 13 січня львівські прикордонники не впустили на територію України 4 громадян Туреччини. Нібито закордонних експертів, які прилетіли, аби ділитися досвідом з працівниками рівненського підприємства. Директор льонокомбінату переконує, службовці вимагали хабар, прикордонники все заперечують. Як доказ надають відео з нагрудних камер. Що ж насправді відбулося? Аргументи сторін слухала Ксенія Павлишин. Англійської не знають, запрошення не мали, причини прибуття в Україну пояснити не змогли. Саме з цих підстав прикордонники львівського аеропорту вирішили провести додатковий контроль щодо 4 громадян Туреччини. Ось це Ольга Кардаш. Саме вона особисто і спілкувалась з іноземними гостями. У громадян Туреччини були відсутні бронювання житла, будь-якого готелю чи квартири. Вони не мали зворотніх квитків до Республіки Туреччини, в них було недостатнє фінансове забезпечення для перебування в Україні і жодних документів, нібито від підприємства, яке їх зустрічало, вони надати не могли. Втім, начальниця юридичного відділу Рівненського льонокомбінату запевняє, запрошення в громадян Туреччини було. Правда, в електронному вигляді. Жінку обурює те, що прикордонники не змогли звернутися до турецьких гостей їхньою рідною мовою. Крім того, не надали перекладача, через що вони й не змогли пояснити причину свого візиту. Вона зобов'язана до людей звернутися англійською мовою, а у випадку, якщо вони її не знають, то мовою держави, з якою межує Україна. Вона турецькою мала би звернутися. На свою бодікамеру вона сказала, що вона цього зробити не може. То от лише на відео з бодікамери Ольги Кардаш чітко бачимо, як вона ставить запитання туристам саме турецькою. Do you speak English? No. А де сиде Ольга Кардаш? Качгюн Україна, да? Качгюн Україна, да? Крім того, зелені берети попросили одного з пасажирів того ж рейсу, який володів англійською, перекласти розмову. Що також видно на оперативному відео. Відтак, після додаткового контролю прикордонники вирішили не впускати іноземців на територію України. А тоді нібито змусили перебувати в ось таких нелюдських умовах 12 годин. До речі, це зал очікування львівського аеропорту. Дані особи знаходяться в зоні прикордонного контролю і вечірнім рейсом за рахунок авіакомпанії, не так, як вказують, що за державні кошти, за рахунок авіакомпанії були повернуті на територію країни, з якої вони прибули. Додам, що зустрічати гостей представники Рівненського льонокомбінату приїхали лише після телефонного дзвінка від прикордонслужби через декілька годин. І привезли оригінали запрошень, зареєстровані тією ж датою, що й день прильоту іноземних гостей, кажуть зелені берети. Нині ж 9 автобусами 350 працівників на чолі з директором підприємства приїхали до львівського литовища мітингувати. Та, здається, самі протестувальники не до кінця розуміють, чому їх сюди привезли. Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні приїхали до Львова? Приїхали захищати своє місце на роботі. А що не так з ним? Могли б ви відповісти мені на запитання, що не так з вашим місцем на роботі? Чи сказали вам причини, чому не пропустили турецьких колег до вас через... Там в інтернеті було написано все. А чи вас повідомили? Взятку хотіли. Да, взятку хотіли. Чи то камери злякались, чи їм заборонили говорити. З 10 осіб, до яких ми підходили, жоден працівник не зміг пояснити, чому він сьогодні у Львові, на литовищі. Натомість позицію емоційно викладає власник підприємства. Ми не приїхали сюди там бити вікна, там взривати аеропорт і таке інше. Ми приїхали довести цим дебілам, що вони повинні працювати на благо українського народу. І вже за тиждень після гучного скандалу власник спільно з юристкою підприємства демонструють і запрошення для турецьких колег датовані вже за 3 дні до прильоту гостей. І з причиною їхнього прибуття визначились. Згодом трохи гучних скандувань і нецензурної лексики в розмові з начальником прикордонної служби. Я інвестор, б***ь.
за яких бореться вся Україна. Я не посадова особа, а ти посадова особа. Я вам не тикаю. Ти в формі. Я як хочу, так і тебе називаю. І поїхали ні з чим. Втім, обурені працівники льонокомбінату обіцяли, будуть вимагати звільнення прикордонниці Ольги Кардаш. Втім, додам, впродовж року Україну відвідали 44 тисячі громадян Туреччини. І лише 260 з них не впустили на територію України з вагомих причин. Ксенія Павлишин, Юрій Кість. Програма «Очі». Жива мелодія замість убивчих пострілів. Сьогодні у великих містах України військові взяли до рук саксофони, труби та барабани замість зброї. І піснями вшанували кіборгів. Символічно захисникам Донецького аеропорту створили музичне дійство на литовищах Києва, Одеси, Харкова та Дніпра. Лунала музика й у Львівському аеропорту. Замість звичних оголошень про рейси, мелодію пам'яті у терміналі слухали сотні пасажирів. Вшанували своїх колег представники різних військових частин. Для кіборгів зіграв зведений оркестр, який виконав три композиції. Усі створені українськими митцями. Першим прозвучав сигнал «Шана». Зіграли відомі твори «Таїну» та «Я молюся за силу любові». Без прав та без сорому. Напередодні ввечері водій БМВ з'їхав з дороги та скерував авто просто на людей, які чекали на громадський транспорт. Поліцейські кажуть, горе-водій взагалі не мав сідати за кермо. Ще рік тому його позбавили права керувати автомобілем. Учора він розтрощив зупинку та наїхав на молоду жінку. Зараз вона з численними травмами прикута до лікарняного ліжка. Постраждала каже, порушник відвідав її у лікарні та пообіцяв компенсувати усі витрати на лікування. Однак після цього вибіг з палати, не залишивши жодних контактів. Дівчина з жахом згадує, що він накоїв напередодні. Я була розвернута, я не бачила, що робиться на дорозі. Я почула крики людей, і я якраз тільки розвернулася, в цей момент він просто мені наїхав на ноги і зупинився. Випадок із зупинкою – не перше порушення чоловіка. За 2 роки він вже встиг втрапити в 13 ДТП. У лютому 2019-го він в'їхав у електроопору на вулиці Богданівська. Тоді чоловік був у стані наркотичного сп'яніння, за що його позбавили посвідчення водія. За зберігання та перевезення заборонених препаратів він отримав 2 роки умовно. За трощу зупинки та травмування дівчини йому загрожує вже 3 роки ув'язнення. Не більше 7 хвилин. Тільки тепер львів'яни чекатимуть на 22-й тролейбус, обіцяють у міськраді. 3 нових транспортних засоби додали на маршрут. Його, до слова, ще й продовжили. Раніше він їхав до вулиці Підстригача, тепер кінцевою зупинкою є автовокзал на вулиці Стрийській. Посадовці кажуть, до них вже давно зверталися львів'яни з проханням продовжити маршрут тролейбуса. Мовляв, дістатися з автовокзалу до центру електротранспортом можна було лише з пересадками. За 3 місяці Львівелектротранс змонтував 300 метрів нової контактної мережі. І вже сьогодні 14 тролейбусів рухалися новою лінією. 22-й маршрут робив розворот на вулиці Підстригача і курсував до університету. Це було вкрай незручно, оскільки для водіїв не було приміщення для відпочинку, не було належні умови праці, і автовокзал є дуже потужний трафік і дуже великий запит від наших пасажирів на перевезення в сторону центру. Свято віддаляється. Сьогодні у центрі Львова демонтували головну ялинку. Живе дерево незабаром утилізують у спеціальних пунктах прийому гіллястих. Позбутись ялинки таким чином можете і ви. Комунальники нагадали, де саме розташовані такі пункти. А наші журналісти з'ясували, що ще корисного можна зробити із святковим деревом. Відгуляли свята, тепер же час прибрати їхні атрибути. Комунальники вже взялись за демонтаж головного символа нового року – ялинки. Нагадаємо, ця 17-метрова красуня дісталась місту безкоштовно. Тому, щоб добро не пропало, можновладці вирішили й утилізувати з розумом. Спершу познімали прикраси, опісля взялись прибирати й саме дерево. Ми і по частинах будемо гілку від стовбура відділяти і будемо завантажувати на вантажну машину і потім будемо подрібнювати. Утилізують же в спеціальних пунктах ЛКП «Зелений Львів». Туди ж прилаштувати святкове деревце може абсолютно кожен. Необхідно лише звільнити його від оздоблення, принести за спеціальною адресою. Опісля усі ялинки привезуть до котельні і спалять. Отриманим теплом обігріватимуть оранжереї для вирощення нових ялиночок. Їх пізніше розсадять у місцевих парках і скверах. 24-25 січня з 11 години до 15:00
ЛКП «Зелений Львів» буде організовано мобільні пункти збору використаних ялинок. Мобільні пункти збору будуть організовані по районах міста, а саме на Заморостинській 167, на Володимира Великого, вхід в кінотеатр «Сокіл», це парк «Горіховий гай», вулиця Виговського, це біля залізничної районної адміністрації, вулиця Хоткевича, це вхід в парк Івана Павла ІІ, вулиця Шафарика, це вхід в парк Погулянка, а також буде на вулиці Чорновола, проспект Чорновола, точніше, біля торгового центру «Арсен». Втім, віддати на спалювання – все ж не єдиний спосіб позбутись дерева. В домівці врятованих тварин, що в парку знесіння, теж чекають на вашу ялиночку. Перший західний вже приніс своє сухе деревце. Ним знімальна група погодувала козликів. Не потрібні після свят гіллясті тут на вагу золота. Ними тварини смакують, а в кубках ялинок гріються, відчувають себе немов у справжньому лісі. Так як ялинки також мають досить багато вітамінів, а наразі зима і з трави, наприклад, вони їх не отримують, то є додаткове до їхнього раціону. Ялинки можна привозити кожен день з 10 до 6 години. Та все ж утилізувати деревце можна і не виходячи з будинку. Існує немало варіантів зробити з ялинки не менш корисну для побуту річ. Зварити мило, скрутити віник для бані, або ж як варіант – новорічний атрибут перетворити на смаколик, варення чи сироп. Єлизавета Порубцова, Вікторія Палайда, Богдан Павлечко. Програма «Очі». А що сьогодні обговорюють у соцмережах, знає мій колега Віталій Ковела. Привіт. Привіт, Діана. Хотів тебе запитати, ти мівіно коли останній раз їла? Не повіриш, якраз вчора купила, хотіла згадати смак дитинства. Слухай, ти б ще юпі купила, пам'ятаєш, такий порошок з водою розбавлявся? Жартую. А стосовно мівіни, то її можна не тільки їсти. А що ще з нею можна робити? Дивись. Казала мама, не їжте цю хімію, вона шкідлива. Добре, тоді зроблю з нею гітару. Такий діалог міг би передувати створенню ось цього шедевру. Гітара з локшини, уява, немає меж. У наш огляд вже потрапляв музичний інструмент із розтрощених гаджетів. Гадаю, у нього з'явився конкурент. 36 пачок локшини швидкого приготування, декілька літрів, ні на окропу, а спеціального розчину. 3 дні почекати, відшліфувати і вуаля! Навіщо? Хто знав, все ж краще, ніж вішати її комусь на вуха. Допомагають кудлатим знову повірити в любов. У Сполучених Штатах Америки діти читають казки песикам у притулках. На вулиці їм жилося не солодко, а так, запевняють натхненники задуму, хвостаті легше звикають до нових умов. Дитячий тембр їх заспокоює. Звірі ніби навмисно вмощуються поближче і уважно слухають. А малюки знаходять нових друзів і вчаться поводитися із чотирилапами. Вдати розслаблену тваринку, що висить на дереві. У мережі Інстаграм набирає обертів «Коала Челендж». Треба лягти на спортивну лавку, обхопивши її руками і ногами, і проповзти попід нею, не торкаючись підлоги. Так, як на відео, кинула виклик американська фірма, що продає спортивні напої. Зробити складно, та мета благородна. За кожне відео з хештегом «Коала Челендж» обіцяють жертвувати по $5 на порятунок звірів, які постраждали під час пожеж в Австралії. Слухай, Діано, я думаю, ми з тобою так в ефірі робити не будемо, якось не пасує. Та й спортивної лавки тут немає. Та я взагалі-то не про лавку думав. Так, ну все, дякую тобі, а ми продовжуємо. В ополонку по здоров'я та сили. Напередодні 19 січня християни східного обряду, освячуючи студенну і пірнаючи в зимову купіль, відзначали Богоявлення або ж хрещення Господнє. У середмісті Львова на площі Ринок духівники усіх конфесій освятили понад 1000 літрів прозорої, аби віряни змогли зачерпнути цілющої й собі. Журналісти Першого Західного тим часом навідалися у село Верещиця Яворівського району. Там традиційно збираються найвідважніші, аби зануритися у холод. Одне озеро. Всі емоції та дрижаки сміливців після цього ритуалу бачили наші очі. Христос хрещається в ріці Йордан. Цим днем традиційно закінчується цикл новорічно-різдвяних свят. У селі Верещиця Яворівського району традиційно розпочали зі служби Божої. Після спільного молебеню сміливці вишикувалися в чергу, аби зануритися у Йорданську купіль. Серед них чоловіки, дівчата і навіть малеча. Очиститись і духовно, і фізично. Учимося, перший год починаємо закрятися. Пішли б холодно, щоб окунутися. Хто приїжджає до нас, хто йде в ополонку, може отримати отаке свідоцтво про те, що він брав участь у йорданських святкуваннях
в Яворівському національному природному парку. Ми відповідно реєструємо ці свідоцтва і ми таким чином бачимо географію. Географія справді вражає, адже впродовж 10 років йорданських святкувань до села Верещиці щорічно приїжджають по декілька тисяч людей із 15 областей України. А також гості з Польщі, Німеччини і навіть Сполучених Штатів. А все для того, щоб випробувати українську традицію. Емоції прекрасні. Оздоровлення на цілий рік. Клас! Сподобалось? Так. Класно! Для того, щоб святкування обійшлось без пригод, поблизу річки чекають медики та рятувальники. ДСНСники стоять біля берега та уважно спостерігають за пірнальниками. Якщо людина може сама вийти, то кидаємо її Кінезі Олександрова або подаємо повелку. І підтягаємо її до берега. Якщо ми бачимо, що людина вже така, що треба її витягати, то роздіваємося і скажемо самі. Після купання пірнальникам слід хутенько переодягтися та зігрітися. Кожен з них вірить, що завдяки цілющій воді буде здоровим увесь рік. Щоб відчути Боже благословення, хтось ліз у воду, інші ж посвятили її у своїх глечиках. Традиційно зберігатимуть прозору увесь рік. Зараз прийдемо до хати на гості, я тут ми всі вип'ємо, трошечки цієї водички помолимося. Пустити, скажімо, кругом будинку, кругом будинок і автомобілі. Ну, по-перше, вона буде оберегом. При любій першій потребі ми її споживаємо. Свято Господнього Хрещення мешканці та гості села Верещиці продовжили колядками та щедрівками, запашною кутею і солодкими пампухами. Ораз Дремоловський, Юлія Малинка, Юрій Кісь. Програма «Очі». Аби мрії здійснювались і свято нікого не оминало, фабрика «Санти» – таку назву має авторський мюзикл Павла Табакова. Історію, яку могли б показати у Бродвейському театрі, цими вихідними презентували юним глядачам з усієї Львівщини. Артисти хвилювались, бо ж публіка особлива. Серед присутніх у залі – сироти, діти з інвалідністю, а також малеча, яка втратила батьків у війні на Донбасі. Ця історія торкається кожного з них. Вона про мрії, які неодмінно мають здійснитись. Про добро і милосердя, про людяність. Орест Дремаловський більше розповість. Марія стала прийомною мамою для 10 дітей. Усі чекають початку вистави. Серед них і найменша – іменинниця. Наша Іванка, їй сьогодні 4 рочки. Так? Іванка ніяковіє, тож слово перебирає Руслан. Каже, день народження – улюблене свято у дитячому будинку. Мама торт купляє і ріжуть на половинку, щоб вистачило. Окрім смаколиків, сьогодні для Іванки ще й справжній мюзикл. У гримерці останні приготування. Артисти зізнаються, хвилюються. Страх, але в той ж самий момент навіть цікаво, що як вийде це все. Помічники Санти, сніговики, сніжинки і навіть... зламані ляльки. Інтригують. На сцені виконуватимуть роль моторошних зомбі. Це ляльки, які колись діти гралися ними, їх любили, а потім вони про них забули, покинули, зламали. Але водночас казка про добро і милосердя. Ідея мюзиклу в тому, що якщо ми є разом, то всі мрії можуть збуватися, і разом ми велика сила. До виходу на сцену лічені хвилини. Останні настанови від Павла Табакова. Вони хочуть побачити ваші очі, які світяться на весь зал. І ваші посмішки, які так сяють на весь зал. Ви почули мене? Так! Ви готові? Так! Успіху! Роксана – так звати головну героїню. І її завдання – знайти Санту, якого викрали. Разом із вірними друзями долають зомбі, перемагають володарку ночі і теплом своїх сердець зігрівають снігову королеву. Санта – врятований. А Роксана – з таким омріяним подарунком. Дякую тобі, дорогой! Я хочу донести ту думку, що мрії, вони мають здатність здійснятися все ж таки. Багато хто каже, ні, це неможливо, це просто мрії. Ні, вони здійсняються, і я живий приклад, тому що моя мрія написати, власне, отакий мюзикл здійснилася. За пригодами на сцені, затамувавши подих, стежать глядачі. Малеча захоплена. Вистава дуже сподобалась, дуже гарно все було. Пропрацьовано і дуже оригінально, прикольно. Те, що вони попали в пастки. Мені сподобалось сам кінець, там, де прибула снігова королева.
Різдво – це завжди віра у диво, тож ніколи не варто відмовлятись від власної мрії. Навіть найсміливішої. Вона неодмінно здійсниться. Орест Дрималовський, Юрій Миковацький, програма «Очі». Це остання новина у випуску. Залишайтеся з першим західним. До зустрічі завтра.